Hola. Jax. Ну і де? А ну можеш зайти на свій телефон і послухати, як. Так. Бум-бум-бум. Бум. Так. А ну. Раз-раз-раз. Это печально. Як по мені на YouTube нічого про нього. Десь? Это называется? Такс, я тут. Какие? А? Какие именно пулеметы? Ну, какие на тему? Ну, начинай глаголить. Не спится, новый микрофон, пой спать. Так, вы что, в авангаре или что? Дайте. Зараз будем уже 3 минуты. Так что не спеши там, здоровайся за всема. Ну все, он мне сбил две гусеницы и все. Я... Давай. Так, всем покажу. Да, но ты долго не думал над превьюхою. А шо? Так це поняв? Апкаточний стрім, типу, ну який він ще має бути. Чесно, блядь. Новий мікрофон, все. Молодець. Ну, да що старається? Так час старається, там 12 часов ночі вже хто зайде. Правда? Правда. Слухай, вони вже заходять, блядь. Да, 5 чоловік уже, угу. Пожалуйста. Угу. А тобі казав? Я мене, кстати, на Одесі там щось 5 чоловік було зараз. Це вже прям ніфіга собі. Ну так да. Зараз Тундра запускається. Ти що, ще не зайшов туди? Ні. Во, ти вже тут практично, давай. Вже практично. Еще 11, что еще один? А что еще один сер? Ой-ой-ой, спалю. Что там, кто-то насбирал на какую-то там технику? Ты что? Денег скинь ты. 12, 11, а. 11 тисяч, а мені треба, зараз тобі скажу, дивись. Знаю. На М18-го треба 39, щоб посадити екіпаж. Це що? Я за раунд назбирав... 28 тисяч треба, грубо говоря. Я за раунд назбирав 25 тисяч пуші. Ну якась фігня випала, ви відкрили бойовий трофей, кібер купить. А, так це ж за цей. За 14 людей. Ага. О. Я готов. Блін, точно, скоро 8 марта, в мене ёлка стоїть. Да? Пойдё. Це ж нормально. Що там поберу? 5,3. Добре, я рад за вас. У мене. У мене 4,7, 5,0, 4. Я можу Хелка взяти 5,7, но мне кажется, вам играть будет таке собі. Джинсы? Не знаю. Так что? Точно 5,7 можно брать? А ну, это как его? Вася, а ну перестань, Вася. Ладно, ладно. Где Данька? Микро. Где микро? Микро. Микро. Ой, не знаю, не знаю, но он поставил, что он готов.
Ну давай, хай він зайде, поїхали, так? Ну так в мене що? У мене тільки 4.7, 5.0. Ну, у мене цього Мазая на 5.3 ще немає. Мені 12.900 до нього. Ви ж валите від круглої сутки, що я можу зробити? А ти що робиш? Роботою! Бляха! Пав мікрофон. А на мікрофон заробив якраз, так? Можна сказати і так. Ні, подарили його, по суті. Я вчора зайшов в шорт залить відос. Блін, бої такі прикольні були, самоліти збивав з пулемета, ну просто. Дядь, я вчора 9 фрагів даже зробив. 11 фрагів зробив за бой. Я же сьогодні 8 максимум. Та це для нас не новость, бо в нас он дає такий вже, що 18 зробив. Ну 18, да. У мене максимальне число було 10. Скільки? 10. Ні. У мене поки 11. Я в тому же самому бою, йому сказав, що в мене максимально було 15, в ітогі зробило 18. Ось, Вась, ти на мене підписаний, ні? Давай і на мене підпишешся. Вася, канал мені скидуй. А я скинув в общий чат. І розкидай всім друзям, Вась. Сусіду. Два канали, щоб завтра по 30 чоловік на кожен канал прийшло. Мінімум. Короче, тяжело тобі задачу поставили. Ну я думаю, ти з неї справишся. Розкатай обратно. А? Закатай губи, розкатай обратно. Понял. Та розкатайся з ним. А в мене немає цієї машинки, губи закатати. Як тільки куплю, сразу буду займатися даним ділом. Поки немає можливості зайнятися цим цією справою. Так, тут щось тігр когось уже щимить, блін. То ПТХ була. Ну я без камерників нічого, наверное, не зроблю. А, да, була. А це бо я і без камерників. А в мене вже камерники є, я вже можу давати розсратися. На чому? На цьому, ну, казаю. Там у Макса знову шахман. Нікого у тебе відро. Ну, да, у мене ж... У мене відро модніше трошки. У мене, да, корпус от М4, а в тебе вже від Шермана повноцінно. Дань, чуєш? Если я візьму 5 і 7 Hellcat, типа, ну, пойдет, ну, сейчас катать или таке буде? Ну, 6 і 7 будет нас бросать. У нас сейчас. Та я понял. Там, типа, мы против Совета будем играть, типа, против других наций, типа, все нормально. Против Нерцеля нас не бросит. Уже. Там стерву так нормально валит справа. Шерман. Блин, не пойму, так. Тільки що на точці хтось був, зараз нікого тут нема, де вони? О-о, нормально. Опа, яка є, куди зайшла на нас? Ти там на німецькому? Кого-кого? Я не... Говори на німецькому. Да-да-да. Я нічого не поняв. Я-я, мой фюр. Сухи. Я-я, мой фюр? Фюлер? Филлер. Я позицию, конечно, классно выбрал для себя. Пацан кинул две бомбы, никого не убил. Между всеми танками закинул и ни одного танка не убил. А Пантера спереди сейчас будет ПТХ 76Б ехать. А у меня БТ-7 с чем-то. У тебя это четверка вот здесь. У меня? Слева, справа. Сейчас, короче, я еду за ним. А, вижу, вижу, вижу. Бля. Это для нейбла? Нифига, он, бля, здоровый. Что, еще есть что-то там? Слева с устом, бля, еще до точки А переедет на там, на центральной дороге. А, тут еще 3-4 была. Хорош.
кинуло? Что там за бати, блядь, БР? Не, так. Ай-яй. 75-ка звідки сейчас. А вона від води, короче. По праву сторону, по праву руку. Вот тут тикнув, бач. Да, я видел ее по трассерам. Европа запретит поставки с Россией. Вот так его раз и все. Не слышишь разницы? Ну, это плохо. Просто что еще, типа, опять же, YouTube разрешение не делает полноценно. Ну, вон, ребята в Дискорде, типа, набагато лучше, чем чуть. Может, еще, я ж кажу, это пока что тестовый режим. Вот, самолет сбиваем. А, там же ж можно будет еще настроить одну тему. Объемные звуки и так далее. Так что глянем. Ни разу не попал по самолету. Критические повреждения самолета, хорошо. Тупо зенитки. Тяжелые зениточки. Бля, я из М6, бля, два самолета сбил, блядь, на той стороне карты, когда мы спаунулись, короче. У меня даже, я в шорт закинул сегодня. Да, я бачу все, что этих штук кидал. Два самолета, это я сбил, блядь, в одном бою, блядь, на М6. Ой-ой-ой. И він так низко пішов. Не, ну він красиво пішов, низько, дуже прям. Низько, ти бачив, що він кинув? Да. Під ноги. Не, красава, конечно, пацан. Дося сидить ззаді, попа, тебе тут розбили, так. Попало. Хтось забирає точку зараз. Сильно заліз кудись. Мені дасте хоч одного танчика сьогодні чи ні? Я двоїх тільки збрив. І лікар сказав, хто цього показано. Вон там двоє. Ні, там поставив. Бачу, теж, да. Одного на гуслю поставив. У другого забрав, спасибо. Так ти його і забрав, блін. А, це і по мені гасить уже, Шерман. А ну не хочеш збривати тебе? У мене тут огонь з трьох. Мене забрав, я його забрав. Шермана? А я горю ще, мене тут. Ні? І 3/4 гуслю збив. Супер. А горю хорошо? Тоже забрал? Угу. А, подожди, а кого ты забрал? Кто ты зарахал? Нас всех. А. Са ехал Черчилль. А где наш немец? Шо? Где наш немец, кажу? Не шо, а я-я. Я-я, мой фюрер, я-я. Микрофон выключил. Good, Вольдемар, the good. The good, the good. Что ты, каже, на войне робил? Патроны подносил. О, класс, а что тебе казали?
Гуд, Вольдемар, гуд. Ой, бля. Капец, у тебя сарай, бля, у тебя сарай больше, чем ты. Бля, це не сарай, це... Як воно? Ух, я даже не дом. Скажи мені, я тобі сказав. Це общежитие, блядь. Та їдьте! Не спиняйся, бля, я тільки розгон набрав. А кого ти там стріляв? Шерман Фейрфлай. Приїхав. Его убили. Я, пожалуй, за тигром поеду. Броня тут, знаешь, надо. На немцах поеду, да? Не-не, типа за немцем. Какая тут броня? Что ты? В лобовутике шлёп и всё. Там жухи нету. И броню, как ветром, тут, тут зенитка сразу вот справа. Подожди, ты давай. У меня какая-то херобора была, я ее выбил. Вот у нас где херобора тут, а справа. Сейчас, я дым нам пущу. Вот здесь. Оця? Наверное, да. Посварк. Блять, это же хуже сарай, чем у меня. Ой-ой, Исуха, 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 по леву сторону еще. А! Я застрял. Да, я не бачу метку. Тут сейчас метка из мене буде. Я без писюна. Понял. Не, меня выбили. Надо было ей выбивать. Я не успел пустить. О, мне шесть прилетело. Ой, там Черчилль, все, я помер. Тут еще едет такая одна дура. Я на ремонте, я не мог. Шерман спереди, бачишь? Попадаю, я ее не пробиваю. Господи, вы так стреляете, я вообще ничего не вижу. Кто за смотри? Я думал, ты бедовый еще ремонтировался. А, нет, мне помогли. У нас слева сушка, кстати. Вон там. Приспещить. А. Пало, а я слышу такие... Ой, блин, я вот он, отца ты выдал, честно, кажешь, кажется на меня. Пойдет. Честно, так подлетел, как перина, понял? Ой, блин, это катает. У нас Fairfly тут, Эрман. Я от Черчилля выбил. А где он? В мене прям. Це погано. Він мені вибив да наводчика. Це. А, ні, це типу. З КТ, да. Дозвольте. Ні. Щоб тебе, блядь, даже не долетів. Скотеняки. Сейчас я возьму зенитку, зараз вам покажу. Як треба прохавати. Блін, його не вицепим. Далеко. Что, звук вообще там нияк? Может, у тебя есть динамик? КЗ?
Приземлись трохи, розлітався. Иди. Кращий загін, пацани, самый кращий. Я три танки. Тобі на наш Васьок. 7 фрагов. Скільки? 7. Читер. Плюс 2 каупта там. Вигребай 4. Тисяч, а ну подожди, 20700. Це що мені ще треба 29, грубо говоря. Ой, 19 тисяч надо. Круто, скоро буде, погнали. Ще, подожди, самолет. Жду. Я тут мазаю. О, у мене у М6 огнетушитель для цієї хати появилось. Слушай, а стоїть брать... М51, Б1, дань, на М6. Кого-кого? Ці, не підкалібри, а БС-ки. На шестого? Да. Є смисл? Які ще раз? М79, проще. Снаряди М79? Нет, нет смысла. Типа, зачем у тебя камерники? Ну да. Все, готові? Погнали. Пожди. Ein Moment. Ein, zwei, Polizei, ein, drei, vier. Прикол цього мікро, що у нього сенсор на кнопка, типу, підключення мікрофону і підключення. Так у мене теж зверху тільки клац, приклав, покашляв собі і далі. Нормально. І в тебе така біда, да? Так. Чем переплачивать больше? Все, все готовы, погнали. Блядь, сука. Что-то нехорошее, да, робить, что мав робить? Я забыл включить предмет. Ой. А вы за мной? Не, мы без тебя. Бля, нажимай отмена. Блять, давай все, погнали. Я ж відмінив, дядь. Я думав, ти вже без мене зайшов. Ні, ти що, як я без тебе піду. Блін, жалко не записав повтор цього бою. Як самоліт цей прилітає. Так, ти можеш зайти, там є, типу, просмотр бою, нажми, сохрани ссылку на этот бой. А де воно їх всі записує, по ідеї? На сайті. Воздух. Може в симулятор не підем? Може в аркаду. Ні, аркади то тупо, звісно, рідко. Аркади для раков. Я який год 2 там грав, чисто я би не знав, як поміняти режим. Скажи, у мене на цьому аккаунті, якщо 100 боїв на ракаді є, то вже много. 100 боев от силы. Подожди, ну, вот. Ну вот, 103, подожди, 276 боев на ракаде. На ракаде. Едем на один фланг, чи... Ну сейчас рассыпаемся все по одному. И 4000 боев на РБ. Я зараз возьму позов. Что, куда едем? Я, наверное, на С полис. Так едем на Б, а там будет В, на С. Ну, поехали, да, поехали. Погнали на Б. Это самое топовое место тут, на Б. Да, вот дружно все возьмем на Б. Ну, так нормально. А на С мы не возьмем, значит. Там хоть рассыпаться. А тут не рассыпешься. Тут рассыпемся по деталям. Сначала рассыпемся тут, потом поедем рассыпемся там. Вася.
А. А в тебе є Rust? Не понял. Чи Вася в Rust не грає? Не, нема. Ужас. Я чув про таку ігру, але я не граю. Не граєш в такі ігри, да? Правильно, рано тобі ще. Там треба мати дуже крепку нервну систему. Да. І... І лічної житті не мати. Я пам'ятаю, як ми хахалували з тих чуваків на озері, це просто. Да? І щоб потримали калаш, да. Щось, вони ж нам щось сказали насчет ЛР-ки, чи що потримали, і в ітогі нам дали наш же калаш, що потримали. Не як вам мій танк. Супер. А я ж поскидував тоді все, пішов їх, блять, порозбирав. Вони мене вбивають, я вроді за СМГ-кою вилазю за ЛР-кою на них. ЛР-ку взяв, пішов, п'ятку взяв з кустіка, накинув, блять. Оце було жорстко, блять. Тіпи просто там охвінювали, блять. Під хату сіли, блять, гупою камнем по металу. Потім кришу застроїли. Кажуть, та у нас рейса вас зарвати, собі хату не можуть построїти. Командна робота. Хорошо. Біля нього так нормально фармить, поняв? Да, я ще з ним граю. Бустери. Знаю. Зря я так повзу вперед, мабуть. Согласен, ну що ж поробиш, так надо. Герої вмирають. А, я, мабуть, на А перетягуюся буду. Прямо перед нами зараз, от за тою горкою танків там ціла пачка. У нас вон пантера получає по щам. О, нас проти нас М18, тобто ми на 5,7. Ну 5,7 і наші це ще нормально. Так, мальчики, у мене танк. У мене теж пантера повзе. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось здесь бомжиха. Все, я відкисаю. Яйця вспотіли. Ой-ой-ой, мене спас чувак. На пантері дуже спас. Ой, як він мене збесненько поїхав. Він так тікав. Право, щось їде. Стоїть там, ремонтується. Вот, вот, троє здесь. Нужна хлопа. Троє бомжа здесь. Бачу. Розвертаю корму. Бля, я поки розвернуся, поки вийду. 50 років пройде. Пантеру не можу пробити. А де та пантера? Вон на пантеру метку кинув. Кинув. У мене танк старовий. Там ще сушка лізе, дивись акуратно. Ісь, піду раз. Так, пантеру забрав. Ой-ой-ой. Не завтра в школу. Так що давайте всім спокійної ночі. Спокійної ночі. Завтра в школу чи що? Да. О, я на тігра виліз. Я йому нічого не зробив. А я ззаді в жобі навалюю, як сам хочу.
Я вылез, блин. Вот я не знаю, як ці таймінги, я попадаю в них. Поняв? Дивно, от начав їхати, і чувак виліз. Стояв до цього 5 минут, нічого не було. Я на це поліз. На своїй трьохкомнатній квартирі. Ми всі точки віддали. Там возле мене щось є за бугром, да? Зараз я не бачу. Їдуть два танка. Зараз метку поставлю. Ні, не ось тут. Зараз ближче. Вот здесь два танка. Бачу один, бачу. І на мене один піднімається, блін. Три, у мене три, ребят. Хто тут близько коло мене? Можеш цього шльопнути? Нет, я его не пробил. А все, меня забрали. Там 4 танка, ну ты да. в любом случае не жилец. 4 ну, танка. Блин, я, слухай, блядь, выехало, коло мене выехало, чтоб ты поднимал 3, я 3 забрал, и пантеру, поднималась, я пантеру забрал. Ой-ой-ой-ой-ой, густой танк. Забрал на месте. Туда заехал, на той точке 4 танка забрал. Я на гусле. Бачу чувака. Вот тут, зараз тут там 4 танка появиться десь, ребят. 85-ка. Там до хера, да, чуваків. Там ВК-ха ще стоїть. От ВК-шка, я що з нею бодався, я не справився з нею. Мене, а мене, в принципі, самоліт розбив. Я їду туди же. Бачу на це Шермана 85-ка. На це или на Б? Ну я на це дивлюсь. Вони всі туди поїхали, поняв? Є 85-ка. Бля, мене ВКшка шльопнула. Откуда? А там же, де ти бачив, на горку виїхала, там де я стояв. Беру самоліт, летю. Там ще Шерман десь є. Я ВК-шку ту забрал. Такие попадания, блядь. Не, тебе или раньше, или позже надо это бросать? Да я не знаю, ну я вообще тебе, тебе надо, короче, в пробник пойти и там побросать. Я вообще чехлив не могу забрать, когда его кидать. Да они у меня там легкие, они понял, они не разбивают так, как положено.
Пробні ти маєш в виду в аркадні? Ні-ні-ні, є пробний виїзд. Да. Я питаюсь, чувак на це стоїть, але я питаюся зараз. Я теж на це їду. А чувак на зенітки поїхав. Захватывать красавчик. Я на цьому М10 то не лізу далеко, но хочу помочь. Бачу. То я на це вже не їду. Смисл. Валю на Б. Сейчас вони опять звідтися труд. Не, ну я там хорошо застрелю, чтобы нормально. Мене самолет, чтобы не щелкнул, может бы ще повибивал. Я типа, вони об'їхали мене всі, і вони всі ззаді мене були. Mm-hmm. Я розвернувся і всім накидував. Ну як ззаді, блін, як би об'яснити? Я в них ззаді був отак. Угу. То есть я в К85 не попав, він мене попав. Супер. Люблю. У мене два тігра. А де ти? Бачу, іду до тебе. Ну іду, це громко сказано, бо я поки доїду. Ні, що, ти правильно сказав, ідеш, зі скоростю йду. Я бачив цей момент. Там ісу. Я понял. Где я тигра убил? Я понял, понял. О, у нас тигр на цепов за. Та бля, мене зенітка поставила на гуслю. Ну де таке може бути? Може. Та все, я вже стою, чекаю, поки мене ця, блядь, ісу розбере, я не можу нічого зробити. Есть тигра, я забрал. Это хорошо. У нас чувак 10-х на пантерке уже наклепал. Я це просто хотя бы защищать, потому что, блин, нам зараз отдавать точки дуже глупо. А что наш? А, наш тигр спать пішов. Там на це ісуха, по-моему, пішла. Ну це не точно. Тигр каже спать, охотник на привалі, що ти хочеш? Вася чисто віддихати пішов. Так скільки років Васі? Підписчик сам зайшов, типу знайшов, поняв тундру, блін, зайшов в цей. Написав, а можна? Кажу, звісно можна, що, погнали. Так спитав, скільки Васі років, а Васі, оказується, 15, блять. 15? 15 років. А. Ти знаєш, скільки Вася ростом, бля? А. 1,83 м, йопти, бля. Так я 1,85 м. Так тобі скільки років? А, 19. Так Вася ще виросте. Вася виросте. Вася ще росте. Знаєш, це типа як Іванушка. В ширину піде. О, Вася там по 2 метри буде. Баскетболіст. Дилдобілдер. Я поїхав це забирають питатися. Давай, давай, пробуй. Не вспоминайте мене лихом. Взагалі тебе не знаю, місце що. Тебе є мій номер телефону? Ні. Да. У мене є. Нахрен його, щоб його не було. У мене номер телефону є цього, нашого одесіта. Так. Вообще забудь о нашем существовании. Вчера Даня с Костем срались, а там... А чё?
его знает? Так, а что он заходит, называет печенькой? Заходишь с матом. Костя что-то, блядь, не взлюбил Даню. А печенька, ты что, понимаешь, печень. Ну, ты в Гиташку и гонял? Ну, я его назвал Вафелька, и все, его понесло. Кого-кого? Так, я, кстати, не понял, о чем, типа, быком, о чем начал? Я шо знаю, что ты меня пытаешь? Ну, он залетел и назвал нас печеньками, его назвал Вафля, и все. И типа что-то понеслось, поехало. Да. Понятно. Мужской этот бойцовский клуб. Найкращий загін. Я пятерых даже смог. Да блин, я ще бы одну. Я тоже пятерых забрал. Но я последнюю секунду не успел добавить. Я выстрелил по нему. Так, вы заметили, у нас каждый бой лучший отряд. Угу. А кто ж против кто? 2200, бля, опыта. Сюда, 16. 3000. Хорошо. 35, ще 4000 і все, і в мене Hellcat. Ну, типу, він в мене є, мені екіпаж треба посадити на нього. І юху, труси до потолка, ну поняли, коротше. Давай це. Готово, віджимаємо, погнали. Что там где? Свять. Да. Качай Дэзи. Его купить надо сначала. Купляй Дэзи, качай Дэзи. Денег нет. Что ты, блядь, там воно херню стоит. Как оно забрали, копейки стоит. Так скики на копейки стоит. Сколько копейки? Там 900 рублей. В гривнах, я не знаю, ну типа немного. Это мне надо, чтобы купить Дейзи, надо прика платить. И то еще каким-то чудом задонатить надо сначала. А так другу ж можно сейчас игру покупать. Яку? Ну типа вообще другу можно купить игру, типа, передать ее. Можем, но як він бабки дасть? Ну как я ж никак не могу закинуть деньги. Киви ху. Ну не знаю, в общем, почему. У нас Киви заблокирован. Это же ДНР. Типа, если был бы Киви, думаю, я бы сам бы купил, потому что там через Казахстан можно чуть там рублей на 100 дороже купить. Это немного. За чего? Ну, единственный способ подогнать мне Дейзи. Ну вот. Ну вот это уже, конечно, губу раскатал, конечно. Вы можете бартер сделать, типа. Назьми отмену, я американцев. Який бартер, він не може нічого закинути в цей. Кинь приглашение. Если ще не вийшов з отряда. Ну ти молодець, конечно. Подожди, де? О, сюди. Типа я ж никак не могу перекинуть деньги, в этом проблема, да. Угу. Типа, если было, я бы уже давно купил ее. Я, по идее, на этой карте нет. А, да, я помню. Мы когда с тобой зашли первый раз в отряд. Да. Опять кино до 5.7. Black Cat. Эшка. Кого? Ну, 5.7 кинуло. Вот, Black Cat, PT-76B.
Да, с моим корпусом, конечно, лучше не вылазить. Так у Макса не хуже корпус, он пушит как дурачок. Нет, так подожди, что на чем он едет? А, он откончится. Да. Так я же не то взял, я взял нищий. Все, поиграл, блядь. А звідки, блядь, хер пойми. Я даже не бачу звідки. Боже, він в такий піксель мене вихватив в такий піксель, що це просто капець. Так і шить ними там треш. Стоит коцаный сильно. У нас тигр едет. Прям подо мною. Ой, вони мене почали всі об'їжджати, прикол. У мене за краном тут танк. Є хтось рядом? За краном? Вот тут я метку кинув, да. О, він не в зоні просмотру. А, все, нема тут танка. Ой-ой-ой, дивись, дивись, тигр переді мною прям. Немає тигра. Там іще... дивись, там француз їде. Ще переді мною Шерман. Бачу, бачу, блін, у мене труп другого танка. Ще секунду. Попадання. Ой-ой-ой, я просрав. Я теж танканув. Танканув, можеш помочь? Я опять не пробив, йоп твою мать. І він мене не пробив. А, він мені ствол виніс. Можеш помочь? Ща погодь, я не пойму, за кого ти. Мисли, за кого? Я, він прямо переді мною. Ти цього, що я стріляю, француза? Ні, Шерман прям переді мною. Подивись, де я стою. Да. Йому... О, єсть. О, Костя. Добрий вечір. Во, пішла. Ой, бля. Вон там. Там два. Я поняв, я на ремонті, у мене орудія розочки. Там
Ну, я начал. Микрофон тестим. Один закончил, другой начал. Ну, как вариант. Блин, так все начиналось красиво, и Джимбо мне орудие сломал. О, Яга. Не прибило. Прикинь, як панзера 4-го танканув в лізю, просто впритык. Щоб вам добре, блядь, було. Літуни. Он такой, и вам не кашляет. Что ты там, Костя? Ты чё? Катаю потихоньку. А? Катаю потихоньку. Бля, я нихера тебя не чую. Где ты? Катаю, он каже. Ну почему все слышат, ты не слышишь? Я не знаю, бо ты тихо говоришь. Нормально я говорю, в настройках поковыряйся, будешь заебись. В смысле, я всех чую нормально, а тебя одного не нормально. Меня все слышат, пока ты не слышишь. Ну, короче, у вас любовь. Тема, блядь. Когда я говорю, что у тебя микрофон там что-то пердит, ты говоришь, что нет, не это. И потом ты и сам побачил, что оно так. Завтра скажешь, да, тихо было, блядь. Не знаю, у меня тут заебись. Я тебя слышу, хорошо, меня все слышат. Ну, через микрофон ты меня никак не почуешь. Ну, я кажу те, что с микрофоном, а не с наушниками. Спереди, прямо спереди. Прямо перед нами. Я сзади тебе ехал. Там прямо перед носом в тебе приехала пантера. Куда? Влево, вправо? Влево, ушла. Кого, блин? А, вон уже газ по мне. Не-не-не, прямо. Дивись по трассеру снаряда. Бачу? Вот там. Чуть-чуть, она меня сейчас вынесет. Бля, она меня вынесла, блядь. Блядь. Собака сутула, блядь. Как она так близко сюда заехала, а? Ага, курва. Винесла прямо на виїзді, ну як так можна? І наші ззаді, спереді, я не знаю. А як вона взагалі проїхала, не можу зрозуміти. Бред, блядь. Наші в глаза граються. Наші вафля, блядь. Вони щось це винесло. Ні, нам, кстати, треба реально зібратися якось враз, давно не ганяли. Враз треба. Перед тим, як іти, треба хоча б, блядь, на треню зайти, а то я вже, блін, розучився там стріляти. Вже, мабуть, з неділі три в Расті не був. Може більше даже. Не, я хороший місяця півтора не був. Ого. Ти прям крепко вообще забив на раз. Все, ми виграли. Да. Я. Конфетки. Ну подивись. Дивися, що ти говорить. Я пока куню. А? Ні, тебе вже так не чути, не. Верно. Блін, ще 2000 треба.
2000 Хелкат буде в мене. Готові? Да, а мені знаєш скільки? Мені... Слухай, а ну давай розберемося, тут світова війна є, типа. Дані на вас спрашивают, я не знаю. А ми грали сьогодні. А смысл, ми забрали вже контейнер. А ні, стане доступно через 3... А стане недоступно через 3 дня. А що, може щось дають там за неї? Ну вот, контейнер нічого не дають в ній. То все? Контейнер. Ой. Понял. Чого сразу не сказали? Все, готові? Погнали. Кіт прийшов. А що там вафля молчить? Зайшов і молчить. Мікрофон із жопи достає. Зайнятий. Ой, бля. У вас любов. Чисто. Кончена карта. Ні, кстати, нормальна ця карта. Мені понравилось. Мені щось не заходить. Чуть. Зайде. Здорово. Прям глибоко зайде в тебе. Дай Боже. Як вийде? Та ні, зайде. А він, походу, тебе не чує, дядь. Так він мене замутив, що тоді ще. А, ну. Ну і ладно. Когось там тебе питають. Пошли я вам нахуй. Скажи йому, пусть он сосет член собаки. Хай не напрягається. Кость, він извиняється дуже сильно. Я не слышу. Я не слышу. Я тобі отвечаю. Ну я ж не слышу. Блін, ну він каже, розмуть мене, я извиняюся. Розмутиш, почуєш, я ж чую. Я заговаривать научно, покуда пошел вам нахуй. Будто вот эта псина разговаривает нормально. Говноед сраный. Він дуже сильно извиняється. Каже, він дуже, блядь, ну реально просто извинение, просто, блядь, ну хоче поговорити. Давай скажи, я ж не слышу. Ну як він тобі скаже? Я не знаю, я ж кот вижу. Варіантів много. Могу адрес ему сказать, пускай приедет. Я даже хуй помогу. Скажи ему, пусть он тут скажи, за домом танк. Скажи ему, пусть жрет говно. Критическое. Если бы передали, бля, если бы дошкалить, приятного аппетита. Взаимно скажу. Опа, яга. А мені нема чим тушить, у когось є огнітушитель рядом. Приїдьте потушіть мене. А де ти там гориш? Подивіться де, йоп, ще й під обстріл. Нажіть, я прошу помощь. Ой, тігр переді мною. А ну проси його, проси йому. Проси лучше, да. Мене трабли, блядь, я... Мене тушили, і сказали, що ти. А тебе підтушили, да? Мене потушили. Ти потуш. Там сухо і сухо стояло, по-моєму. Ой, там бомби скинули. Бля. А я бачу, він так падає. Син Божий народився. Тут десь і сухо, блядь. Була. А вона не і сухо, просто, блядь, СТ-шка якась. Блять, як вона, ПТ-шка, блять.
четвертого разу угадаю, чи ні, блядь. А що це той гризик, мусор не замовчав? Так а що, он первый начал, не я. Ой, бля, мене тігр забрав. Курва, приїхав. З двох сторон уже б'ють. Приїхав і поїхав. Так. Да. Моє общежитие на два чоловіка менше стало. Виселення. Десь мене ця ж собака вибила. Десь в кустах бачу її, бачу, повзе. А, пожари, говна, в мене є в цей раз огнетушитель. О, тігр збоку. Прямо збоку. Їду. Вот тут. Я знаю, він мене забрав. А, до страйки, в мене нічого не крутиться, не вертиться. Зараз він дасть прямим мені. Башню. Так, мала. Чи я думав, Діана забрав? Та вообще пантера забрала. Мене? А не, не тебе. Мене тигр. Це 34,85 з птуром, чи мені кажеться? Кабуте, які тут тири? Тут нет тирок ще. Що у нього тоді? РПГ? Как, ну, де пушка D5-ти? Ні-ні, у нього на башні, короче, якась херня прикріплена, типа, поняв, як якась РПГшка. Это просто, типа, декор обычный. Атакующий маневр называется. А, ждешь, с одной стороны прилетает, со второй. Не знаю, я пока что только два раза смачно помер. Я только одного забрал и все. Я одного тут забрал, но два раза помер уже. Тут еще на цей злубки, то я третий раз. Бля, все, я след... все. Боже, як воно так ваншотить прям з вистріла, бля, ця пантера? Прям з вистріла, блядь, і ваншот. З вистріла, і ваншот. Беру, блядь, цей тролейбус, їду за вами, А буду, о. Самоліт. Будь здоров. Я по ньому попав, він, блядь, в дом прийшов заскочити. Чисто подсос такий, поняв? Угу. А? Ще один німець. Ганьок, говорю, блядь. Ще один німець, так. Ну, ти мене нормально слухаєш? Ну, зараз, да. Буває, що Discord тебе обрубає, поняв? Ну він же що не розуміє, я йому говорю, він не розуміє, блядь. Ну, підошли мікрофон, Discord не виїбується, либо інтернет такий хороший у мене зараз. Я ж не знаю. Вон батя недавно грузився в Одесі. Казав, тут людей ворують. Пиздец, як ворують, щоб ти понімав. Людей ворують? Воєнкомат. Нас нагло просто їх забирають. На, плюс ще один самоліт, блядь. Я вже два самоліти збив з цього сарая. Це велика зенітка. У неї скрита... приспособлена скрита, точніше.
Ось рано, що вони не їдуть. Кацу. Вони літають, дядь. О, щось летіло мимо. Самолетів капець. Є вже 4-4 штуки точно. Ага, у нього ще один чувак живий, я понял. Дорога вбив. Так, оце коли свистить щось, да, це печально. Пощеть, як ти казав, пощеть. Да. Каже, це до мене. Єб... Пердить, о, пищить. О! Рядом, но не вбило. Знаешь, ты не упал. Печально, что я сюда доехал, мне зараз этими самолетами тут и выехал. О, бачу самолет. Ой, прям рядом. О, сейчас мне бомбочка будет. Вбил! Сим! Снарядом, снарядом вбил. Ладно, снарядом, красавчик. Снарядом? Я понял, типа я его начал пристреливать, кинул, вбил. С какой стороны, право, лево? А. Зараз буде падать. Я вже два збив самоліта, і ти один. Ідіот. О! Мене сильно падло. Де він? Ну мене ж швидко пушка повертається. Не пушка, а... Диви, він на мене заходить. Диви, що робить. Я його не бачу. Да вон він. Говно. Ні, не на мене. А де танки їхні? Що ми там? А, вони всі літають, походу. Ну, слева танк вон проїжджав. Бачиш пак на карті. А, тігр вон летить по моїй стороні. Де. Слева від мене. Коміт з ним гаситься. Я заходжу якраз на. Ох, там коміт. Забереш? Да. Так. Він остановився. О! Блін. Щось пищить там. Ох! І загорівся, забердів. Ой, в мене пантера. Іди забирай. Ага. Тігр, блядь. Ні, подожди, ще тігр десь забрав мене. Там тігр ще зліва один через дорогу. О, пантеру забрали прям. А тігр через дорогу. Я ремонтіруюсь, я димом закидуюсь. Я на ремонті. Давай, удачі. Я димом закидуюсь. Зенітку. А я самоліта взяв. Оце він мені підкидиш зробив. Мене аж підкинуло, загорівся, палається жопа. Ну я бачу, як ти підлетів, як пергіна, блядь. Мене поняв, все, що ззаді було прицеплено, відцепилось. Пукан підірвав тобі трохи, да? Да. Ти як трохи, знатно. Дай на тебе заходить самоліт. Бачить. Якщо б я ще міг побивати. Дай метку на нього. Такого. На тігра. У мене немає цієї штуки. Я бачу якусь херню в полі теж. А, пантера тут ще підлізла. От, зараз. Максимум, що я можу дати. Я его перекрутил. Красавчик. А? Тонечку чай надо. Доброго. Плюс 2000 на самолет. Опыт отдали. Нормально. 2500 оп. І 737 на танк. Штуку 711 тисяч. Мені, щоб мозаїка качнуть такі, як в тебе, 3500 надо. Опита, і такий буде мозаїк в тебе. Стоп, а що я можу казати? Мені 39 треба, а мене 30.
що я зморозив? А ну, почекай, що там в мене? Да, ще 9 тисяч треба. Твою мать, блін. Тепер я можу мозаї так качну. Так у мене, диви, в мене ще 10 тисяч, 10 800 осталось на М4, А3 є 2. 5.3 теж БРК. Тобто я... На М4... Перелізу. На який тобі осталось ще? М4, А3 є 2. А3 є 2? Ну, Джамбо. Герман, Джамбо. Це по 7.6.1. О, ніфіга. Да, і... Хелка в мене викачений, мені от... Ну мені Хелка теж купить. Там 150 плюс 44, коротше 194 тисячі мені треба сіри. Ми будемо катати на 5. Будемо? Ну просто я на 5.0 поставив, 5.3 і 5.7, що, а що робити? Типа. Ну поїхали, поїхали. Мені ще два боя і в мене буде А2. Мені ще 20 до зенітки, останній, в цьому рангі. По ідеї зимні карти Новосибірськ. А ні, це і немає взагалі. Ну, от це достатньо така вся карта. Чисто пір? Мені не нравится. И что, как тебе этот Шарман? Мне? Макс. Макс, ты знаешь, что не так само, как и то, что... Ну, я же говорю, это Шарман. Мне треба цей, камерники сюда тільки всунуть, и все. Типа, чтоб був як той, прям один в один. Той ще ходить на камерниках, а цей на ВБ-ах. Мы на 6.0 попали. Скорее всего, 6.3. Что это этот пироман, что это такое? Это просто, типа, я не помню, за что я получил. А у меня что-то отображается, нет? Не, не, тебе надо ставить. А, не, у тебя танкист. Вау. Тут перед Шерманом нашим кто-то есть. Подъезжаю. Вы ж таки быстрые, блядь, я хер успеешь за вами. Вот видишь, на куда он стреляет. Он кто-то есть. Ой-ой-ой. Бил. Хорошо, він до мене повернувся. Ще один там. Я не вижу. Ну во, во, на каток його. Я в другому місці, я на дорогу. Бля. Твою налево, як пантера, і там ще один над хортою ліс, або що там. О, як пантера. Трамвай. Бортом, да? Да, в мене трамвай. Я забрав її. Помощь взяли, да. І туди ще нацхор лізе. Який хор? Ух, тут пантера зразу. Тігр. А вони прямо на наш угол впалять. Окей. Якось вибить. О, пантера вилізла.
Сера вылезла, потерпела покушение. Игорь до Стамбул. Игорь прям за нею. Пас. А це поняв, він виїжджає, дивиться на мене і не дивиться. Я його в гуслю якось убив, ну типа чисто снаряд в гуслю влетів. О, а мене вибив хтось звідки взагалі? А, нас обходять ззаді, 85-ка, а вот по как, дивись. Кажу. Пупа ін за пупа. Блять, ну. Одного я забрав, другий мене забрав, блять. Пу, блять. Розмінялись, коротше. Зараз, блядь, команда провела успішний трейдинг бомжами. Що, що кажеш? Команда провела успішний трейдинг бомжами. Тоже на сарайчику погнал. Угу. Я тебя догоняю на таком же самом дядьке. Блин, для меня тільки що тротуар преградой був. Що, що зробили? Тротуар преградой був. О, 85-ка, стоять. Я чуть дальше. Око за око, кстати, це та, що мене вбило, да. Это хорошо. Это вкусненько. Там я коли закончився, там тигр, по-моєму, був. І ще один нацхор був. Тигр підтягувався. Лево поглядуй. О, проскочило щось прямо перед нам. Пантер і тігр. Ай, мені пушку зламало, це срань. Прям переді мною як тігр. Як панзер, точніше. Винесли. У нас дуже багато вперед пройти. І це як. Вибили все, що можна було. Блять, знову щось свистить. Твою мать, бля, боже, як мене перевернуло, ти ж бачиш. Ух, там чувак мінуси, подивись, скільки зробив. 5 мінусів. Це ж я там в тому числі теж. Він там ядерку скинув вам чи що? Я не знаю, що він там. Ні, ядерка це вже що, типа. Я не знаю, що він там скинув, бля, ну мене крутнуло, наверно, раза 4, бля. І воно іменно попав, блядь, туди, куди треба прям. Ну, блядь, як вони так скидують. Тварі. А в нас вже підріспують, що? Нас як хоч уже крутять, вертять. Пар голубой. Бачу ягод. Ціль була не пошкоджена. А, супер. Пошов я. А її тут якраз попу б'ють. Це прекрасно. Что тут за афган происходит? Это... О, тигр!
Критическое наконец-то дал ему. Пусть свистит. О, тигр. Есть помощь. Помощь, мне тоже помощь дали. А там у него... О, яга живая еще, прикинь. А, уже не жива. А она мертва уже. Ой, тигр спереди, ну чё ж мне так на них везе? О, він мене не пробив! А, не бачу, в мене тигр пока що. Чо йому пушку не вибив? О, йому бомбу закинули прям. А чо не помощі нема? Не там, а стоїть прямо перед, перед точкою. Прямо перед точкою. Я попробую обійти. Летю. У нас нормально ці льотчики попадаються, вони прямо під них закидують. Зараз я, блядь, закидуюся прямо під вас. Ладненько, давайте, удачки вам. Давай. Давай. Чи приходили, не понял. ХЗ. Даньте тут. Да, здесь. Друг ты вейши. Да, сейчас. Я его тоже замазал. Ай, блядь. Кадры, блядь. Я тут в кресло стану у них на проезде, попробую что-то. Пить. Свистить опять. А, це ти? Да. Ты мені вдвойне страшно. Бля, чувак, тут така... Дві пантери повзе. О, ще одна на мене розворачується. А друга ще їде. Ай. Там сильно велика бомба летить, дядь. Зараз буде біда. Все, він кинув. Я помер. Уїжджай, блядь. А, типа. Диви зараз опять, диви. Скільки зараз забере наших. Я не бачу, впала. Одного. Він, короче, кинув там хорошо. Є ще хтось в ігрі? Ні. Я. Я ще в началі. Хочеться. Щось дуже бистро, прям. Holy shit. Я надеюсь, это победа будет. О, помощь пантерку. Какая карта специфичная даже. Ну, мне больше, бля, городские нравятся, чем его в поле, бля. Особенно я там того, что мы играли, кстати, да, по-моему, что не знаю, что, бля, до точки А треба ехать. Чисто, блядь, в кустарниках стоят. И все, и ты, ну ничего не можешь сделать. Ты, блядь, стоишь, блядь, ну не видно вообще, абсолютно, ноль. Тільки выстрелил, все, потом, блядь, 20 танков, бах-бах-бах, блядь, пиздец. Ну шо, блядь, ну просто. Игорь, курва. Ну не повезло. Ты гупнул его, чё? Не, я успею уехать. Він поїхав вперед. А-а. Ні, стой. Да, проїхав. Він байтить. Стій. Бля, ти заїхав, я не бачу вже. Брат. Ну?
А він дим пустив. Він в диму штом і помре. Опа, а це що таке? Зенітка, все лицо сломало мені. І в тігр та й горить. У мене нема чим стріляти, мене наводчик помер. О, проснувся. А, пушки жопа. Як не майка довга, то одна штука коротка, блядь. Угу. Сорок п'ять секунд. Чисто, блядь, пиздец. А він зараз обійде мене, я на ремонт вже встав. Звісно, обійде. Хоть гівном кидайте, ёпту мать. Хоть чимось, хоть плюй у нього. Все, мінус. А в борт, все, до свидання. Угу. Все, в ангар? Угу. Короче. Не хоче мене сильний екіпаж жити. Як би хоч би втікали, не знаю. О, бойовий трофей. А в мене теж, кстати. А як воно працює, що воно, блять, на всіх дало? Типа так, щоб ми не обіжалися за бой. А, ну, теж правильно. Все, погнали? Так. Да? Ика, отстань. О, норм, карта. Наш любима, да? Блин, коли я на нього камерники поставлю, скільки там до них, блин, качатися, я не знаю. Так, посмотри. Без камерників. Там же можно, типа, какое-то количество моделей открываешь, потом. Угу. Дивишся, як быстріше до нього дійти, ну, по ветке. Не розподіляти опыт, а іменно от качувати щось по одному, то що ближе веде. Ну, прям як два братця. Ти, кстати, не задумувався, що за колесо у нього зараз? Чо-чо? Імротана. Нормально. Запаска. А вдруг кто спустит? Не специально вперед толкать, чтобы я типа відъехал самый первый, как бы. Да. А, ну, спасибо. Я уже переживать начал, думаю, нифига там, блядь. Командой пахнуть начал. Там уже выносить, уже стреляй. Выносит, заносит. А, больно. Ай, ну які попадання. Згорів нахер. Так би сказав, я б під'їхав. Та забей болт уже. Вже все. Я завтикав, я ще їду, блядь, такий діловий. Думаю, зараз заїду за укриття, та й там, типа, буду кушатися. Конканув маска і орудія, прикинь. Ціль була не пошкоджена, супер. Як цих тігрів пробивати? В лобешник прям.
Ну, лоб не башни, а лоб корпуса. Я знаю, но у меня вообще Пантер КФ было. Бля, там на базе беда, бля, там иди на тем и на то есть тебя беда просто. Едем туда, как раз туда едем. Там, блин, две Тигр. И тигр, который мне вынес все одним выстрелом. Тигра там вообще не важно, там бачу две пантеры. Ну, бачу... тигр стоит прямо в центре на точке. Я туда просто не доехал, я не знаю. Да, и две пантеры. А я на ремонте стою. Сейчас пантера выносить мне будет двигатель. Да, двигатель начал выносить. Тупо пантера не дает не продыхнуть ничего. Ну все. Все, у меня очков даже нема, чтобы зайти в бой. Пантера слева, слева, слева. Тань. Самая гребаная зенитка, яка не попадает нихуя. Ну, я пытаюсь. Какого ранга в тебе эта зенитка? На второго, по-моему, ран. Ж бери на упреждение, не? Так беру, блядь, ты что думаешь, так легко, блядь? Чи ты думаешь, что я первый день за рулем, блядь? Пантера... Я уже под респою, алло. Та пантера прошла войну и мир. Сколько она килов сделала, ну? 8. Ты можешь обойти и пробить даже. Нас Хорна забрал, блядь. Нет, там нема брони, у него просто бронелисты. Я его прям в лобешник напихал ему. О, у тебя серьезный самолет уже. У меня? Да. Это премиумный реактив. А. Хорош. Кинул прям коло мене його. Кого? Наш ты мені його сюди приволочив, блядь. Твою мать, блядь. Я все. А, не, у меня еще ангар на колесах, я поехал. Бля, меня на песку заспавнило, блин. Ну, это печально.
О, еще самолет в гору заходить. А, на тебе нет. Где? А, вижу. Ну, я все, я без быка. Еще один. Да, эти пантеры что, везде стоят? Че шо, блядь? Не, не хватило энергии. Все, я в ангар. В ангар тоже. У меня последний там. Давай, давай, тяни, тяни бой. О! Мы с чудом Мазая. Выкачу. Кого? Ну, М4А2. Выкачу, по 150 тысяч стоит. У него еще век. Так, а что у тебя, бабла ноль? 90 тысяч. А ще екіпаж. Тобі треба. Чекай, скільки там. Ну я вже Хелка та взяв. У нас. Понятно. Хелка у мене теж є, мені тільки екіпаж на нього посадити. Так а скільки тобі осталось? Ти не повіриш, тисячу. Тисяча? Да. Ну, може, зараз після бою ще дати. І М4А3Е2, ще 9800, щоб прокачати його. Все, готові? А, все, поняв. Ждемо. Все, тепер готов. Ну все, давай, став, став, поїхали. Що, мені можна брати? Так, подожди, зараз буде. Хотяру. Должны, хоть по ідею. Да, да. Там, подожди, чуть-чуть. Вот сейчас уже конец боя. О, все, есть. Блять, какие лучше бы его не заканчивали, блять. 36 тысяч. В миду сошел. Что, я беру котяру? Хелка-то? Да. А что, мне поставить 5,7 тогда? Может, дадут больше опыта. Приколись ты? Ты сможешь, я в тебя верю. Давай, блять. Ставай. Сейчас это я тоже 5-7 поставлю. Ой, карта яка. Тоже самая из старых. Карта дерьма. Я на верхнем буду. Это С или? На С, на С. Ой, ну это нижний. Ил. Ну, це ж це гори, по идее. Да, наверное. Горы Карпаты. Или нет, или это на А надо было. Не, А это, по идее, упадина там такая должна быть. А, да. Все правильно, я на С, да. Блин, а вся котяра быстро, вот мне не нравится, у нее и башня. И орудие. Шо мы на тут хэши? 150 миллиметров, а? Вкусно, вкусно. Погнали на точку залетим сразу, захватим. На С? Да-да. Давай. GMC, подожди, а, вот такие же самые. Тут бомжиха стоит сразу. Давай, а что там стоит? Не знаю, ЕБР, по-моему, французский. Ну, ждем. Ага. Подсветил, а, справа, справа. Меня забрали. Блин. Что там, покатал? Рейлдер. Как шо с центра забрал? Мы на одно. Я не хочу играть в это дерьмо игру. О, у меня ця же срань тоже выбила. Покатали? Покатали, покатали. На точку.
Блин, хорошую технику я плейв жалко. Тут и сыфт другие. Пиздец, я гусеницу сломал. Помогите. Тебе помочь? 30 секунд. Ёпт. Ну я доеду до тебя тики за 30 секунд. Я б долбанный камень гусеницу сломал. А, 19. Уже не надо 19. Ну ты молодец, конечно. Я уже начал выезжать до тебя. Там така позиція класна, можна було б звідти. Ну ми на цю ІБР-ку відліклись. Так подожди, як він швидше нас доїхав? І буде по грязі. Тут чувак, хто знає. Форсаж 10 вже подивився. Що, зайняв пачку? Виграв, блядь. Я на точці не стояв. Там стільки танків прийшло, блядь. Просто треш. Даже кость встать успел. О, и у меня вафельтраген. Откуда он тебе? А, с базы своей прям. Не особо не напрягаюсь. Класно, наверное, в чат чувак зашел. Ищи сайт в писке и сестрички. 4-17 лет. И сразу на 8 лет отъехать. Да. Понял я эту точку С. Там еще какая-то зарабинная колымага. Я ще б камінь теж не гуслю не зламав. Кого, кого? Ще б камінь гуслю теж не зламав. Знайомтесь, это. Є то Вартандер. Варсандер. Супер. Мене виніс, ну, мені винесли екіпаж. Прям з вашої сторони. А як? А, я бачу. Прям перед тобой ЛХВшка. Да, я ее не вижу, она из меня. Там еще Центурион к вам ползет. Я понял. Ёбаная игра. Игра говна собачьего. А вона тобі виносить. Що? Мозги, блядь, виносить. Враз ти грав, от тобі карма. Пиздець, ну. А, і тут підтримка прям їде німецька. Та там, блядь, два тигра зверху. І пантерка ще проїхала тут. Пантеру не бачив, два тигра знаю там. Да наші всі, блядь.
Я тільки трьох типів на карті бачу. Один літає. Я в ангарі. А ти вже все закінчився? Да? Чо, я... Ну, блядь, ну все, пизду, я не хочу играть в это дерьмо собачье. Просто, блядь, конченая игра. Что, будем закругляться, чё? Не, если хотите, погнали, чё? Я ещё одно хочу катнуть. Просто это игра говно, блядь. Конченого, блядь, говна, просто. Что я, блядь, не думал? Игр. Знаю. Ну чё ты, сука, с першого выносишь, га? Тварина ты, блядь. Неблагодарна, блядь. Мой, может, пойдем в новую нацию покосяем? Та яка разница, что ты думаешь, там буде лучше, что? Блять, это такой конченый бляк, когда уже нормальные танки появятся. Я в ангаре. Я тоже в ангаре. Я тоже. Вы что думаете, одни такие? Готов. Блять. Чисто одна карта лучше другої, да? Ой, бля. О, курва. Я сейчас таки бачу. У мене, кстати, 36 тисяч було, там вже, наверное, 1030, блядь. Пиздец, просто, ну. Куди їдем? Я не знаю, я... Куда глаза глядять? Я так кожен раз играю. Ох, скільки хелкетів, ти подивись ззаді. Раз, два, три, чотири, п'ять, є шостий. Та і що, та й зараз всіх повиносять, блядь, на раз, два, та й все. Вдруг у нас кібер-котлети грають. А чё, а где твой пулемётчик, Лев? Пулемётчик? Вот. Да. Так его нету у меня. У меня он просто пустое пространство. Типа, пулемёт твой есть, а именно командира нету. Не знаю. Может, типа... Да, Тандер же ж очень баганая игра. Очень. Нихера, ты там не труху прожал. З цієї сторони, кстати, перший раз закинуло, я завжди з тої сторони заїжджав. Тепер будеш розуміти, з яких позицій тебе виносять. Угу. Ми зараз наверх заїжджаємо, я таки все. Так ви не на той верх заїжджаєте. Ні, так у нас якраз правильний. Є, де? Бачу. Зараз... Ой-ой-ой, чувак, у нас з другої сторони ще уйма повзе. А вони вже мене бачать. О! Труси порвались. Це ж не так страшно. Повірь, то що виїхало. Звідти щось не випало. Те, що перед нами тільки що їхало, то страшно реально страшно. А що там за коломага перед нами їхала? Не знаю, ну зараз на А заїжджає 85-ка, 3 тігра. Да, по мне уже стреляют. Блять, все пизду за его карточек. А звідки він тебе виніс? Спасибо за його, я пахнусь. Давай. Давай.
пацан згорів чуть-чуть. Та я сам іноді, блядь, так уже підгораю, що просто пізда, нема, блядь, як починає... О, як чувак мене тут побачив, хер його знає. Що ти все забрали? І другий забрав, прикинь. От як ви не бачили? Да тут, блядь, карта одна лучше другої не падає. Ти ж пішов, вроді. Я опять захожу. Куда? Ну, друг, куда? Да, блядь, это так, я гробно собачь, а не карта. Просто, блядь, надо побанить эти карты сраные. Лучше уже, блядь, играть на поля полей, чем на вот этих Карпатах, блядь. Да просто кончено, блядь, надо в адский котел, блядь, разработчика кинуть. Передамо, передамо обязательно. Главное не так само, как цьому продавали. Одесситу. Да. Игра хорошая, не надо ее ремонтировать. Просто, блядь, не знаю, какие-то цены говна эту карту. У меня, кстати, уже 12 уровень Battle Pass. Ви хотіли Battle Pass? У мене 5. У мене Пантера. Яка зараз десь мені. Я і Руді сломав. Це прекрасно. Двигатель, Руді. Що ще можна і сломати? Ноги. Не знаю, що там виїжджає, але щось така тінь огромна. А, тігр. Зараз він мені зламає щось. Ну він відкатив, кстати. О, дим, супер. Це супер. Ей, виношу щось і виношу. Все, я мінус, блядь, сука, і з другий. Ну звестра, ну чо, блядь, звестра? Чо ти, блядь, не можеш повредити якусь херню, блядь? Чо ти, іменно собака звестрала мене забирає, блядь? Блядь, це реально відра, блядь, це не танки, це відра, блядь. Пантерка винесла. Я тут приїхав, сука, 15 минут, блядь. Там виїхало бортом, блядь, 3 танка, блядь. Один, сука, розвернувся і сразу мене йобнув. Я не годен, блядь. Тварина, блядь. Ти вже в ангар вийшов? Ні, ми ще можемо щось. Навірно. З нулями, звісно, дійчаєш. Піздець, у мене взагалі... Тебе так само, блядь. Так, да. Ми оба, блядь, Біба і Боба. Толі графік і долік. Блять, там така позиція шикарна. Просто стій, блять, і накладуй. Воно падло розвернулося, а мене звестило, званшотило. Тому що карта говно. Тігер, блять, іс, блять. Вони, сука, звестрила, ваншотят і все. А йому, блять. Орудія, блядь, ой, не орудія, гусінці, блядь. О, мене виніс, супер. Куча народу стоїть, я ж самий великий. Блядь, опять цей самий, ну блядь, ну... Щоб ти, блядь... Все, я в ангар. Твою мать, блядь. Ти що, там мінуса, піздец, нахуй, що я тут заробив, блядь? І що, що я зможу купити, нахуй? Чисто пепельна река мінус 5к. А? Пепельна река мінус 5к. Походу да, щас, блядь. Не, можем, кстати, потерять на какие-нибудь маленькие БРа дофармить тебе. Так, кстати. А французов який? Партися, я собі фарману, чи ви за мене паритесь? Вообще за мене не паритесь. Можем на французів зайти по фану. По-перше. А, блядь, первый француз такой ад. Козе. Блядь, я тут на цьому картоні їздю, мене, блядь, ноги підкашуються, ти хочеш на француза засадити. На Тведер погнали. Так, на ком? Шведи. Швеция? Или Израиль. Так, що я тобі візьму, тут надо тоді М51 покупати. Дай мне 200.
Будем прикидывать танк по очереди. Это пиздец просто якийсь, я не знаю, блядь. И ты, блядь, наша зенитка приехала, пантеру в лоб стреляет. Ну вот нахер ты тут срався, блядь, просто. Шо ты тут робишь, блядь? Пантера из другий, блядь, там десь тигр, блядь. Тигра, по-моему, щелкнула. Так, я ще бой і все на сьогодні. А? Піздець просто, а не бої. І що там, блядь? Ну, поки 32 тисячі, не знаю, що буде далі. У нас 441 тисяча. Бля, ну в мене було 38, мені ще 1000 оставалося, ти представляєш, блядь, 38 було. Просто, блядь. А у тебе є донатна валюта? Яка? Орли. Там тебе должны были давать за начало. Нема у мене, нема. А ты обучение проходил? Не проходив, нема. А пройди обучение, тебе дадут золотые. Проходив, кажу, вже нема у мене. Все нормально, не переживай. Ставим готово, поїхали. Ся один бой, і я в люлю, все. Надоїло, блядь. Блять. Твою мать, блять. Ти просив? На. Блять, ми ще на 6-7 попали. Чувак, а в мене ядерка. У мене теж ядерка. Ми на 6-7 попали. Скільки ти треба набити фрагів? Будь здоров. Ядерку забрати. Я ні разу не набивав. Ё-моё. Вот, супер. Супер какие-то вот эти, колы маги, что это? Паттон. Супер. Короче. Супер персик. Мы его называем в танках. Куди ми їдемо? Бля, куди ви мене, куди ви мене закинули, блядь? З якими уровнями? Європейська провінція, що не був? Це все через ваші М18, блядь. Ну оце ми тобі показуємо. Молодий цей курс. Ні, курс молодого бойця, блядь. Та шли кому показувати. Так ти зараз його візьмеш, нас таку жопу будуть кидати. Старим воїном, блядь. Я даже не можу понять, звідки буде летіти. Сторона А, бля, через поле туди шаре ще звідти буде. Зараз побачиш, не переживай. Зараз вони все покажуть тобі. По кілкам будеш смотреть. Где-то ж надо було карту говна кинуть. Напоследок, да? Подсветил. О, повезут. Я ще не доїхав. Да, мы их на 17 снаряде тут не актуально вообще. А як попросити приселення? Настройки надо заходить. А ты так можешь посчитать, до них километр будет примерно. Одна клетка 500 метров. Бля, ну вони плотно сюди жахають, де я стою, бля. У мене 13 снарядів залишилось.
уже по мне пристреливаются. Просто в наших кустах вся команда. Обидно в том, что, блядь, я... Блядь, це пиздец. Ну, як воно, блядь, попало в мене в ці кусти? Я, блядь, я його там в полі єлі бачу. І мене... Да, Вафель Драгон виніс мене. Да. Чітка карта. Блядь, до свидання, нахуй. Як пантера, блядь. У мене другий вопрос, а як ми його маємо пробити, блядь? Хер би з ним до нього дострелити, як його пробити, блядь, з цього говна? До нього ще каким-то чином треба дострелити? Так я ж про що говорю, ти... Причому він стріляє прицельно, блядь, а ти стріляєш як лох, блядь. Вверх, вниз, блядь, не попадаєш ніхера. Так ще на дистанції снаряди пробиває. Скільки, блядь, 50 мм. Ну в них чогось пробивають. Ні, подожди, на дистанції кілометр снаряди пробивають 109 мм. По фану так кидаю в кут. Может блудить шара. Їхав я в гору туси. Ти тільки вистрелив, по той вже прилітає, да, Дань? Та ні. Я не знаю, снарядов 5 пустив. Ти від'їхав і щось гупнуло було те. Блять, ні камушка, нічого нема, даже де заникатись, блять, просто з кустів стоїш. І ти лиш вистрілив раз, все, вони сразу туди накладують, блять. А, у нас строчку беруть. Прикольно. Не, ну это типа реально бредовая карта для таких БРов. Как мы должны пантер поубивать? Мы им должны выцеливать. Твои проблемы, как хочешь, так пробивай. Где твой танк, что точку бере? Видишь, у нас точка светится. Да я знаю танк, да. Не знаю, я сейчас, я хочу сейчас туда. Возле ветряка. Десь вот там. О, Центуриона встретил. Дай хоть тебя заберу, братик. Знаю, я не вижу, я возле ветряков. О, ты прикинь, це ще срань нашу забрала в той момент. Що це у нас? Ціла куча самолітів летить чи що? Що це за стрілочок ціла купа? Синіх. Хз. А, ну ні, я хз, що це чесно. Що це таке реально? Артилерія якась може? А що це так багато стрілочок синіх? Що тут? Є ще хтось у городі? Казену тут кожна дірка. Провіряти треба.
вон там возле точки А там светит. Иначе туда накладывают. У меня еды на якусь проблему ходячую. Взрывается. Ух, там чув. Ну, встретило сразу. Блять, ну как я понимаю, блять, все кончил. Ну, блять. Не горе. Так понимаешь, эта дырка сраная по мне попадает, а я по нему не попадаю. Блять, ну, пипочная как. Все равно не горе. Не, заканчиваю. Сейчас, секунду, секунду. Я в городе. А, я сверху. Я чисто буцы сами. Прах? А? Прах? Что? Ну, подсосал. Выбил, блядь, танк. Не задумайся, это его, короче. Давай. Я до них иду через поля. На точке, на точке, на точке, на точке крутится. А не, все, отбой. Это наш. Блять, что не видно, блять? Ника сразу, блять, над ним нахуй. Я иду точку брати. Ты бачишь, де я? Да. Ти тупо в ним, він пішов, бля, в лоб. Я буду їх вигризати. Попадание по самолету дал. Еще и здоровый самолет. Цель была не пошкоджена, сушка. Я сушку не пробил. Центуриона забрал. А, меня выбила она сразу. 85М. Я підсвітився. Півгода туди їхав. Йо-моє. Це мінно, що вона на підсвіт зразу бере. О, самоліт. Моя зенітка працює зразу. Давай-давай, там ще такі самоліти літають, що їх. Його нахер. Щас і мене виявив, що думаю. Він такий. Це прям до мене. Я її вбив. О. Я її вибив. Мені допоможе уничтоження самоліта. Сушки. Якщо ти по ній попав. Так, я попав по ній. Ну так це ж я її забрав тільки що. А ще й по самоліту тобі дві дали? Так, так. Так, в мене на точці хтось є, бо я не можу її брати.
танк в упор, иду до него прям. Я буду прям сзади него. Вангард. Я просто понял, в такую крысяту, в крысятину выстояв его, что это просто трэш. Ну я на звук, він пройшов мене, він мене не замітив. Я просто ззаді нього виліз і в лючок йому в башку, як дав, блядь. Аж майка йому завернула. О, все, я точку беру. Та мене би просто прикрити, щоб я хоча б, ну, казати, звідки будуть заїжджати. Ще арту кидають з усіх сторін, блядь. Все, в мене хтось є на точці. В мене хтось є. Поїхав ще до нього. Ще до одного. На. Туда же, блядь. Слухай, блядь, ніхуя так-то, блядь. Де? У мене? А, возле мене рядом прям щось є. У мене на горі і сухо. Ща метку дам. Оту, да? Я його підпалив. Я не бачу. А. Ну я вже мінус 5 дав. А ти самоліт ще збив. Ні. А, тут допомога, все, я понял. Почекаю, чого ми... О, в мене теж помочь, кстати, вже є. По самоліту. Хтось на точці є, я не можу... Ну, ми точку не берем, чи берем? А, берем, все, берем. Нашу точку беруть. Или нашу вертають. Та виграємо ми по-любому, ми вже так затащили, блядь, неплохо. Бля, я двох так забрав, бля, я тобі говорю, в таку крису, бля, що це просто жесть. Вони, поняв, туди заїхали, блядь, об'їхали дома, я ззаді просто. Просто ззаді, блядь, бігом, за ним. Виїхав, щелкнувся. О, прикол, у мене мікрофон був все це время виключений. Ну, не все це, а я тільки що десь його дьорнув. Виключив. Я теж раз виключив, блядь, сидю, говорю, ну що ж мене не чують, блядь.
світиться, поняв? Угу. Він коли в мене виключив, він не світиться, типа. Ну така ж сама діч. Та прикольно, блядь, рукою накрив його, все, і ти сі, поняв, там чи закашлявся, чи ще щось, блядь, собі виключив, блядь, каше відкашельнув, блядь. Погаркав, блядь, і це, і далі собі пиздякаєш, типа. Типа так нормально, блядь, чо. Угу. У них техніки не осталось. Возможно, ну зараз якась одна красенышка, блядь, засяде, блядь. І просто повибиває нас. М51 по комусь гасить. О, зона захоплення, все. Все, победа. Бачи, быстро зібрало. Угу. Зрівнювач. Ого, дороги. Бульдозер, блядь. Бульдозер. Я не знаю, що 2700. О, 16500, блядь. 2900. Опыта 2900. І що, у мене 49 тисяч, блядь. Я йду брати Хелката. Угу. Оце бой, оце катка, блядь. Все, я теж баста. Отчалювати. Да, давай, если что. Давай.